заряджаю. Вогонь. Академія поліції Донецького державного університету внутрішніх справ. Сьогодні тут відкрили оновлений тир. Довжина стрільбища 100 метрів. Таких в Україні всього 4. Та унікальність приміщення не лише у цьому, розповідає головний поліцейський Донеччини Микола Семенишин. Зрозуміло, що велика значимість вказаного стрілецького тиру, тому що дає можливість незалежності від погодних умов проводити навчання працівників поліції, курсантів, слухачів, що дасть можливість підвищити як бойову готовність і морально-психологічну стійкість працівників міліції для якісного надання поліцейських послуг. Керівництво вишу говорить, нині у Маріуполі навчається вже понад 700 курсантів. І тепер майбутні правоохоронці зможуть двічі на тиждень відпрацьовувати навички зі стрільби. Психологічна складова все ж таки відіграє свою роль, так? Але діяти професійно і володіти професійно зброєю безпосередньо цей тир нам надасть цю можливість. Працівники поліції будуть, я думаю, професійно оволодівати всіма справами, які входять до обов'язкового курсу стрільб під час підготовки поліцейських. Розвиток вищої освіти у різних галузях – важливий елемент формування суспільства. Впевнений директор з персоналу та адміністрації комбінату «Азовсталь» групи «Медінвест» Іван Голдвенко. Металурги вже понад 10 років допомагають розвиватися містам та громадам. За цей період інвестиції компанії у різні сфери склали понад 850 мільйонів гривень. Группа «Мединвест» и Фонд развития Мариуполя всегда активно помогают учебным заведениям не только нашего региона, но и всех регионов присутствия группы. Потому что учебные заведения есть фундамент и залог развития общества и молодежи в наших городах. Саме тому група «Мединвест» спрямувала 1 мільйон гривень на реконструкцію тиру, який раніше постраждав від пожежі. Усе заради того, аби університет мав усю необхідну базу для підготовки курсантів. Катерина Аникієнко, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».